Сегодня мы собрались тут, как почуйте из первых уст мнение эксперта стосовно украинско-белорусских отношений. Широкая тема. Это то же самое, скажем так, как 8 лет запутываться, а як вы сегодня житем живете. Ну, тогда можно корректировать. Сегодня мы все чекаем, все отбудется в Украину, все ж таки некое замораживание конфликта. Давай начнем с таких больших прогнозов. Я Александр спасибо, что после конечно не перешли. Прогнозы, которые были по Украине, как раз таки по развитию войны, когда можно так сказать, по сценарию закончания этой войны, и по Беларуси. То ключевая схема была наступная. Первый цикл – это покупки интересы Сполучених Штатів Америки незалежно от того, там практик, то есть если заховать свое доминование в свете, то на первом цикле для Сполучених Штатів Америки важно было вывести на некий формат заморозки войны. Все одно який то головне, що Штати є лідером. І на этом первом, таки мы так проказывали, нам прописывали, что через все от Украины будет нет, и будет тиск на Украину, альбо Украина одразу сдается, альбо есть компенсация, хотя бы шесткой европейский партнер. В випадку, коли не дається, то є переход на другий цикл. Другий цикл, от зараз нам вже почав, тому що коли брати знешние силы, то звонку на развитие войны фактично впливають две державы, які претендують на трансформацію Северного Кавказа. Китай і Сполучені Штати Америки. Две. Отповедно, для кожної з них важно, что для Китая важно формат припинения войны, как раз таки не спинения, финального припинения войны, был выником компромисса между Сполученными Штатами Америки и Китаем. Это означает, что Трамп, любые американские президент просит Си, давай разом что-то подумать. Альбо это шлях минимизации риска. Для Сполучених Штатів Америки, особливо в форматі економіки ГРТЕ, ти можеш їхати в встречу Си уже с готовым, скажем так, при этом формат это решение не обов'язково, что в этом годе на русский. Потому что коли по виниках зустрічі Трампа і Сі фактично не застануться на державі, на узори стосунку, які були на конец 21 года, то в Украине война будет протягиваться до конца 22 года. Другие варианты, когда начнут с неким чуть-чуть говорить про будущую свету. И тут есть добрые кельтские эпизоды. Первый, спокойный сценарий. На жаль, для Украины наибольший вероятный сценарий заканчивания есть, по-разному его можно называть, потому что есть серьезный сценарий, это может быть финский, корейский, грузинский сценарий. Это означает, что вот то, что президент Зеленский сегодня кажет. Украина признает, что войсковым шляхом за ней может эвакуировать территории, и далее есть уже детали. Детали может быть финский сценарий, это вы знаете, что эта территория это ведь не лежит, и ты концентруешься на своем, а нет с планами желаниями, зачем Богу возносит великой и финансовой допомоги. Другие варианты это сценарий корейский, как просто спинився вогонь без любых политических домовленностей, далее это залежит от тебя, насколько ты здолишь, скажем, поорганизовать своих партнеров, потому что в Корее так само не все одразу наладилось, потому что внешняя допомога пошла после того, как де-факто на той момент польно-корейская диктатура все-таки пошла связь с морализацией. Потому что Рубашкова там была такая нормальная, классичная такая хроника диктатуры. Грузинский сценарий – это вариант активизации політичного життя при умові, що ти не визнаєш анексію території, але не можеш організувати єдність внутрі. Тому що ключовий такий сценарій – це наскільки Україна стабілізується внутрі. И формат любой заморозки надо просто давайте понять, что в Украине активно говорить про выборы.
І тут якраз таки логіка Російської Федерації в тим, як Росії не потрібна окупована територія з одним просто самі себе. Росії потрібно свідчення або підтвердження амбіцій, що Росія може бути глобальною супердержавою. Це значить некие соступки з боку НАТО, з боку Європейського Союзу. Перший соступка політичних заяв, що Україна не стане членом НАТО, вона вже промовчала. Але треба более, і другой вплив на українську політику. Вплив на українську політику, як це може відбуватися, ну, наприклад, таких там сьогодні варто вчитися, це Молдова і Грузія. Тому що Російська Федерація буде розуміти, що проросійська сила не може прийти на владу по природі, особливо такого рівня. Але можна працювати на множество розколу внутрі громадства. Це, до речі, те, чим Росія спрацювала у 20-х роках внутрі Білорусі. Коли куча маленьких расколов, и коли нация сама между собой не может домовиться, у тебя в парламенте на примовах демократии купа маленьких фракций, то тобі достатково некілька своїх людей, так звана золотая акція. Те, хто в Україні давно, я думаю, пам'ятають таке гасло однієї з політичних сил «Країні потрібен Литвин». Ну, це один з таких українських політиків, який весь час, маючи вельми маленьку фракцію, виходить в коаліцію, як золотая акція, і фактично вбивав свої інтереси своїх партнерів. І ось по великому рахунку Росія буде ставити таким випадком Україні потрібен Литвин і спробує вирватися у глобальний світ. Парадокс знешнього курсу. Знову таки, коли ми беремо Сполучені Штати Америки, Китай в першу чергу, вони ні одна, ні друга країна, вони не можуть дозволити, як Україна проіграла в війні. Потому что для них в таким випадку Росія становиться небезпекою політично. Але парадокс у тим, що ні одна, ні друга країна не може собі дозволити, як проіграла Росія. Потому что это кризис России и это дестабилизация некоторых регионов. И вот, когда ты працуешь с боками конфликта, ну, прошу прощения, я не використовую термін конфликт, а не война, то вельми единая позиция, что не мусить проиграть ни один, не мусить проиграть ни другой. Окей, при этом и одним, и другим вельми цікаво и вельми важно, как Россия далее была, ну, скажем так, умовно українським програмі. Потому что, когда мы говорим про ситуацию на 21 год, то про новости сусветной парады говорили, что в этом получается будет 3 полюса. Москва, Пекин, Вашингтон. И Путин не брехал наприкінці 22-го, початку 23-го, коли він казав, що війна йде за виживання Росії. Росія як імперія. Тому що Москва поклала на карту гроші, бо вона технологічно не супердержава, економічно не супердержава, демографічно не супердержава. Плюс процессы демографии, там и цікавить замещение насельництва, потому что умовно русские регионы вымирают, а национальные автономии растут. И, отповедно, Россия поклала на стол больше сукусов. Вторая армия мира. Але мала сьогодні цікава ситуація, що коли ти про Україну 10 років кажеш, що це failed state, що це країна 404. Друга армія світу спробує, як вони кажуть, навести лад в Україні, коли це не існує. Я говорю по щам, конкретно, так добренько, то в такому випадку Росія вже не розглядається як глобальний лідер. І розглядається як моцну регіональну супердержаву. Але регіональну супердержаву і глобальний лідер – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. І тому для Путіна так, варіанти, так як якраз таки виходу з історії перемоги, з такої картинки, для нього це вкрай важливо, тому що іначе фактично некие амбиции на Россию супердержаву, они просто возникают. И вот скорее мы подходим до формата американо-китайського відносин і інших держав. Тобто зараз йде спроба формування двох полюсов, одночасово это великий виклик для Європи, для Європейського Союзу, тому що Європа вона існувала на старому промислово-політичному укладі, і в принципі для їх момент вибору, що ми будемо робити самі з собою. Потому что, когда ты остаешься политично аморфным, то таким выпадку ты просто кормовая база для большинства. Для Китая, Сполучених Штатів Америки. Відповідно, потрібна суб'єктивізація європейської політики. А суб'єктивізація європейської політики – так само некілька кризисів, які вкладалися в часі. Це ідея Європи розвитку худкості.
это идея бюджетной стабилизации Европейского Союза, это идеи малых коалиций, то же самое проект Междуморье, польский проект, скажем так, Полдневая ось Европейской країни. І вони всі між собою конфліктують. І у мирний, спокійний час Європейський Союз поступово кожному кризис скривав би і виходив, а зараз вони можуть скритися одночасово. Тому що буде з Європейським Союзом так само велике питання. А з іншого боку, є, коли брати таку велику шахматну дошку, є ще нові держави, які претендують на роль регіональних лідерів. Та ж сама Туреччина. И тут время показательно, когда говорилось, был момент после сварки Зеленского с Трампом о Белом доме, когда в Лондоне избирались представники Украины, Туреччина хотела выходить в Европейский Союз, представники Туреччины были, потому что для Туреччины узмацнение России, выход России с истории перемоги с этой войны, это означает, что политика Анкары по узмацнению своего впливу на Кавказе, в Черноморском регионе, с Балканами, она просто разваливается. А это же целый интерес Анкары. Вы поглядите за прошлые 4 года, что робили турки. Армения и Азербайджан. Проблема вращается, плюс зараз они стимулируют подписание мирного договора. Каспийское море выкрутили руки России, как все-таки сняли перешкоды, выглядят в сутности договорной базы по шейку Каспийского моря, можно уже працевать по прокладанию газопроводу. Логістичний шлях пояса пути разом з Китаєм, вокруг Росії, Центральної Азії. Імпорт газу з Центральної Азії, з Туркменістану, такі вокруг Росії, зараз про Иран та Європу. При этом не купляють російські газ, російську нафту, здаються спробувати газову в Європу, а плюс Сирія. Плюс зараз спроба впливу на Гагаузія, в Болгарію, ну, відповідно, спроба виходу в Україну. Коли Україна в цих військах, для Туреччини, которая при нас полночных участках, это, ну, мягко кажучи, не лучший выход ситуации. И вертаючись до формату, коли зараз, мовно кажучи, Україна і Росія не йдуть на поводу Трампа, нема такої довготривалої загрози. Наступний етап означає, що буде ще спроби тиску. Але зараз Європейський Союз частково компенсує і далі події в Україні будуть витворені від того, що як будуть проведені американо-китайські великі світової ракетні снаряди. Тому що є три бази в області Калькура. Перша область – це держави, як я вже сказав, большая давай откатимся и будем працевать границы. Тогда их учились у нас война, где нам все шибут, подведешь что пусть. А другий варіант, коли держава установили на резкую конфронтацию, экономичную войну, то, что значит, до нас пришли, коли они не зробили сколько назад, а ведь держава еще не подражает один одному строю. Тогда с пункту плечи, когда узгадываем холодную войну, с пункту плечи нет двух великих держав, есть интерес, есть потреба зменшить фактор ризику, то, что может стать причиной их узброєного протистояння, а воевать они не хочется. И тогда украинскую войну треба морозить на любых умовах. Просто по принципу заморозить и забрать на половину часа. Что будет там с боками войны, это уже не так сказать. А другий вариант, коли это на международном протистоянии, и Китай активно расширяет свою зону впливу. Тогда для Соединенных Штатов Америки как раз таки важен выход с Украины с большей позиции, как Украина была часто, ну, на американском языке. Тогда так, тогда мы выходим в обучение, что подобное на сценарий антифинский, корейский, ну, я маю на увазі со знешней допомогою. И третий вариант – это непредказальный, але вельми худо, может быть, вельми худо заканчивание войны, когда Трамп все успокаивается и кажет, а мы друзья. И тогда мы можем побачить, умовно кажуть, что з кшталту сумісної американо-китайського плану. И по совместному американо-китайскому плану Украина хочет спогаджаться, вот на Россию будут тиснуть. Але это снова такие невертальные территории. К этому, при этом, вот зараз вероятность того, что война закончится в 25 году, она уже меньше 50%, потому что, ну, такие процессы. Что с Беларусью? С Беларусью тут так само критикатор речи, потому что, ну, де-факто Лукашенко стабилизовал свое положение во внутреннем порядке. Я не парадоксально,
Тому що той, що не здолів протягнути у комунікації з людьми, коли брати білоруські логічно виборні, то є дві кроки національного консенсусу. Перше, що білоруська армія не мусить воювати проти України. Это там, от 75 до 85%, там, залежно от набора датів. Потому что есть то, что робив Чатам-Хаус, есть то, что робив Даманський, танки, які спровадили по замові БС, это Лукашенко з аналітичним центром. Усюди це національний консенсус, усюди показує, що він є. А другий національний консенсус не залежить від Білорусі. Коля 70%. Ось. І Лукашенко здолів підмінити, от Вардаманський це називає російською мовою, сам російською мовою, лозунг «нет войны» на «нет войны». Он здолел переконать белорусов в Беларуси, что Беларусь не ввязалась в войну, ну, мол, тому, что вот он такие верткий, он такие разумный, и вытку проблема на 25-го года для его, скажем так, спробы легитимации раз псевдоэлекторальной кампании, для его решалась как раз таки, ну, как была мовкливая схода. И на жаль, что мовкливая схода значной части населения она была не из-за того, что Лукашенко полюбили, а вариант выбора лепших разумных. Бо параллельно с этим демонизация оппонента и плюс помылок оппоненту мы заробили свой справу. Потому что, когда брать вот по личному полю, вот времени правильно поглядеть доследование по той же самой белорусской идентичности, что есть Баканов, при котором они помолились фонды, а он на вот той, что робит Чатам-Хаус, фактично белорусская команда состоит сегментована, это два полюса сегмента, он, конечно, провладный, и он демократично сужается. И вот трагедия Лукашенко, например, при том, что он ставится на так званых, ну, близких, там, то, что у доследников идентичности называют советские белорусы, але гэтая група, яна зараз нават менш 30 суткаў. І вось гэта ягоная трагедыя асабістая, таму што як размаўляць з гэтымі людзьмі, ён ведае. Вся ягоная апеляцыя на гэтых людзей, вот нават з пытання ковіду, рак, женщина, вот гэта для іх. Да, ваня. Гэта для іх. А іншыя стане групы, гэта ўжо не разумеюць, яны не спрымаюць. Але 10-й год умоўных савецкіх было больш за палову. Ужо мало, але больш за палову. Прайшоў 15-й год каля 40, 18-й даследаванне, 18, 19, 20 даследаванне пошли, што гадоў паказваюць 37, 36, 35, тогда. І з'явились выпущені макаровський середній клас, інші групи. Тобто фактично так, белорусська громадство міняється, але воно ще раз стає сегментованим і публіку, дякуючи і російській пропаганді у значній мірі, або російському впливу, Россия ставит на то, как белорусы не почали размовлять с ним. Парадокс, скорее задать питание, он кажется умовно невероятным. Я батька. Ну, как бы это будет за мной размовлять. Але як би там не було, гэта ўжо праца, скажем, політтехнологічна, калі ёсць нейкі ярлык, то ты просто гэты ярлык вешаеш, і далі ты напаўняеш яго сэнсам. Пры гэтым ты напаўняеш яго абсалютна рознымі сэнсамі, таму што для часткі умовно, конечно, невероятных, можно так назвать этих людей. Я говорю, что ну, мы же сами невероятны. Маша Колесникова назвала нас, мы невероятно в 20-й год молодцы. А с іншого боку, коли ты ебатик, так само, коли ты о себе накажешь, ну это нормально, да, я ебатик. Ось. Але для одних это позитивный ярлык, для інших негативный. Ну, это стандартная фраза, просто попытка немагчыма было пасля нават панятійнай базы кардынальна адрозніваецца, ты не зможаш не размаўляць. Достаточно поводу, как не было консолидации. Тому позиція Лукашенка сьогодні з публікою репресій, з публікою лепший з горших, фактично це подарили йому, вони кажуть, дві влади. При этом базовые, так бы мову, політичного белорусского кризиса не изменились. Это зміну громадства. Зміну в економіці, тому що коли у нас зараз більше за половину малого експорту, то не державний сектор, не кажу про зайнятість, про все інше, така тиск на трансформацію системи, тому що система автократії, вона звичайно самовиражається, тому що робить кар'єру тупі,
они разумные и самостоятельные. А колонн такой лояльный. И вот когда речь знову таки той же самый 20-й год, коли треба було брати відповідальність на себе і комунікувати з ними з узроні, це показало, тому що просто лояльні, я не вельми зручні, коли тебе в умову диктатури, коли тебе просто загад і говорять, займи то. От тоді це працює просто бездоходно, без нещастя. Але коли треба імпровізувати, а як би мені щось не прилетіло, то мені не було, і от тоді система дає збой. И в вынику, коли замкнено все на самой верхушке, отримується, що зміна команди, зміна економіки – це кожен раз зворот по вирішенню яких питань. Тому що Лукашенко любить консультувати збір. Але коли це зворот самостійно, у кожній системі є межа, пропускна межа. Умовно кажучи, скільки зворотів ти можеш на день хоча б прочитати. Коли вся, умовно кажучи, постсоветська економіка, там 5 зворотов на день, 10 зворотов на день таких вот важных, весьми нормально. Зразу взял, прочитал, а коли 1000. Ты прочитать не успеешь, потому что каждый ворот это хотя бы 3 сторонки. 1000 на 3. Вуаля. И там как раз таки возникает вся трансформация политической системы по иранскому узору, потому что Беларусь будуется не Россия, не Казахстан, Беларусь будуется Иран. Давайте так щиро. Бо президиум Білоруського народного сходу – це фактично Рада старейшин Ірану. І, як повідно старшина президиума, це верховний руководитель страны. Точно принято называть себя ДВ. Вот. И это размежевание, умовно кажучи, стратегічного курсу на Раду старейшин, такая тактична, а за что не наказана. И на низовом уровне может быть что угодно, надо демократию. Потому что в иранском парламенте вельми активно идут сборки между депутатами, сварки, там политично же все-таки берут выступаться. Ось, але у своих рамках. Когда спробуем будовать иранскую модель, они со своими минусами. Потому что Лукашенко все-таки символично сам балансирует моцно травму 2020 года, конкретно травму. Бо для стабілізації ситуації, по ідеї, я вже зробили перший крок та подректову до запуску партійного проєкту, але максимум, що я хотів, це запустити партійний проєкт з Білорусі. З іншого боку, подректовка була раніше і Славки, у нас Воскресенський, потім ліберальну таку битцем пропозицію. Зараз, до речі, Карапацька на эту роль, поглядіть, як Лукашенко переходив. Тому не здивуюсь, що все-таки проломність буде робити. Але гэта ідэя у публіку стварэння такой перагарнуў строк пачатковай і стварэння новай сістэмы ўзаемадзеяння і з наводкі і ўнутры. Таму што наводкі таксама ёсць з аднаго боку залежнасць ад Расіі і моцны расійскі фактор эканамічны, што Лукашенко паклаў сабе плюс, таму што вайна гэта вайсковыя замовы плюс закрыты рынок Расіі как замовы на грамадзянскую прадукцыю і фактычна так выбылося рэальны эканамічны рост і рэальны рост заходу насельніцтва. Гэта ёсць. Але пытанне ў іншым, што окей, гэта ж все рано ці позна сканчваецца. Калі пачынаецца рэжым эканоміі расійскага бюджэта, то ты губляеш часто рано на дзень, што зноў пагражаў, ракаваў насельніцтва вельмі складаны год. Ну, можна вельмі складаны, толькі дзякуй, што быццам вельмі беларус існуе. Вельмі складаны, таму што схопліваецца расійскі рынок. И другое, что для выхода на ниши рынки потрібна стабілізація относин на сусідів. І це тут показано, як тиснув і Китай на польську накерунку, тут, речі, Китай Білорусі активізувався, і показано спроби домовитися з американцями, 15 концов слали, ну, з поляками, хоча це буде виход на некий диалог після польських виборів. Але одночасово з цим фактично Білорусь сьогодні, не Білорусь, а Лукашенко, сьогодні на розтяжці. Бо є потреба сперва знести выход на сусідів нормалізацію, а з другого повищив вес у потреби Росії. І Росія, не маючи успіху в Україні, коли Білорусь спробує резко збрехнутися, нам можна сказати, ребята, погулялись тут. І от тут якраз таки ось ця розтяжка, вона прийшла особисто, ну, що коли виступала. От тут. А з іншого боку, він розуміє, що систему треба трансформувати, тому що коли ти трансформуєш систему, то так само сканчиться. Або тим, що все сипеться, тоді все повний ноль, тому що там не буде існувати держава. Або це, звичайно, збирається у автократичних режимах, но вирішив з даху 9-го поверха диктатор поїздить на лижах.
большой дождик, и он послизнулся и упал. Ну, бывает. Всякое. Вот, тому может статься такое, что свои. И вот, когда мы говорим про украинский формат, то вариант заморозки в Украине, ці закінчення війни, для белорусских влад называется «хочется борется». Потому что, с одного боку, что означает «хочется»? И «хочется» это означает, что фактор соудела у войны, он возникает. Причем он возникает в выпадку просто заморозки, когда это будет сопровождаться то, что зараз американцы хотят смягчения санкций за Россией, и он возникает вельми выгодный ключи для Беларуси. Украина, если это же были агрессоры, без санкций занимаются, а мы же. Ось. И другое, что это хочется, потому что у европейских краин и у Злучных Штатов Америки возникает питание, что без Беларуси. Решается. Когда ставка на то, как Россия не узмоцнилась, аннексия Беларуси – это узмоцнение России. Она вышла. Ось. Тому на этом Минску будут скрывать гулять. А з іншого боку, чому борються? Коли вихід з війни для Росії не надто добрий, давайте згадаємо 95-й год. Російська Федерація виходить з Чеченської війни. На початку 95-го года Александр Григорьевич Лукашенко, коли парафіювали нову працю з Радянським Союзом, підписавши парафіювальний текст, не було що писати, и он сказал, близко до того, что наступает. Сегодня мы сделаем первый шаг к исполнению давней мечты белорусского народа членства в Европейском Союзе. Раз 5 месяцев подписывается первая домовость с товарищем Ельциным. Даже не союз державы, это было сообщество, было содружество КПССР и было сообщество Беларуси России. И почему так? Поражение в Чеченской войне для России был потребен внешнеполитичный компенсатор перед выборами, что президент и избиратель земель. Подписали, далее стали Ельцин, это уже история белорусской, назовем так, интеграции, далее пошло-поехало. И питание такое, окей, а зараз Россия выходит, скажем так, с пустыми кишенями. А тебе будет потребен новый внешнеполитичный компенсатор. Причем похолодание выносит? Не похолодание, смягчение своего впливу, додатковые домовы. Причем, когда Лукашенко заминаю, Россия цудовно показала в 2020 году, цудовно показала на Абхазии в 2023-2024 году, и она цудовно показала на Молдове, что она показала на Грузии, что Россия не является демократией. А что заминаю? Формально смена керівника, плюс некий демократичный процесс, на широкий протест народных масс. Без проблем. Ось, это так само может быть. И тут питание просто натурально, что с Беларуси, увеличивающей историю 20 года, Россия вот на такие, на зусим разгул демократии наврать, скажем так, пойдет, потому что не факт, что подействуют по российскому сценарию, а не так по китайской ситуации, так само будет. И это не беспека соответственно Лукашенко. Тому это вот, что называется, и колется. И вот тут какой-то возникает формат, что будет с Беларусью. И у нас есть, умовно кажучи, на 25-й год. Умовно 3 ключевые державы внешние, на 26-й выдается 4. Вот как мы берем 25-й год. Коротко я готовый Китай, умовно кажучи, домовы по Украине. Спынение войны, для Беларуси самый идеальный вариант, причем не только для Лукашенко, а на вас для Беларуси, это для демократичных сил, не парадоксально. Это захование субъектности Беларуси, причем внешнеполитичное. Это когда отбывается наступная ситуация, что в Украине любой вариант замерения, видимо, сопровождается неким вводом миротворчей, контролирующей контингент. Натурально, что это не будет контингент, який буде складатися тільки з країн Європейського Союзу, тому що Росія буде категорично супроти. Але коли в цей контингент раптом запрошують опроч інших турків і китайців, і виникає питання, хто щось нейтральний. І хоча б одна або дві роди, там білоруських, неких там, їх назвуть миротворців, ким завгодно, туди прилазить. На этот момент будут ставить вельми шмат. Потому что, такая циничная фраза: миротворцев не стреляют. Нам она политична.
І тоді атрымаецца, што ён удзельнік быццам бы шмат баковых пагадненняў і нейкім чынам з ім можна размаўляць. Але і паралельна з гэтым, калі ёсць уваход Злучаных Штатаў Амерыкі, ну, праз нейкую там здзелку, там, типа коаліцыі, типа чым з Беларусью. Сэнс які, што фіксацыя нейкага міжнароднага статусу і паралельна з гэтым адцягванне крышка Росіі кампенсацыі. Тады з'яўляецца шанс на наступным ітэрацыях 26-27 год і працяг палітычнай рэформы, але ўжо суддзелам, таму што тады атачэнню Лукашэнкі будзе патрэба, вот зноў-такі берем знешні кіс, того ж самого Венесуэльского, хаця прадэманстраваць гатоўнасць размаўляць хаця б з некім з апанентам. Не абавязкова, што гэта будзе гучаць, не будзе Ціхановская. Але з нейкай з групаў, гэта можа быць група Кам'янства на Украіне, ці нейка іншая, ці проксі група. Але я не думаю, што будуць шукаць хаця б з адной часткай апазіцыі. І тады гэта адносна такі, гэта не дэмакратыя, гэта пераход, скажем так, ну, да іншай ступені аўтакрата, магчыма, больш слабы, чым ёсць, але за умовы незалежнасці Беларусі. Варыянт номер 2. Ён самы малаверагодны, калі ён сын Лукашенко едуць у Злучаныя Штаты Амерыкі і фактычна падпісваюць такой вялікай дамовы пра прыход амерыканцаў. Американцы дают некую палёгку России, с Россией на данный момент заключили очень Беларусь, но это вот прогнозики на дело столицы, я написал, скажем так, вариант сукин сын, наш сукин сын, это вот словаки приписывают Рузвельту Красавцу. Это маловероятный сценарий, там, буквально пару сотен вероятность, но его следует не быть. Другие маловероятные сценарии – это китайцы со знаком качества. Вот я Лукашенко сказал про то, что белорусская Россия с знаком качества, это такая резко вписывается Китай на фоне огромной эскалации, там, отворотный процесс, что мир на данный понимает эскалацию между Соединенными Штатами Америки и Пекином, и Пекин вельми резко починає будувати свою зону впливу, вот аж до військових масок. Потому что, ну, перший год, в принципе, мы заробили новую домову про військово-технічне способство Беларусі і так далі. Тады Беларусь вступает в БРИКС, тады, скажем так, новые. А это так само маловероятно. Есть вариант для Беларуси катастрофичный. Это вариант, когда в Украине идут разговоры про миру нема. Официально не спробует отпетлять от России. Россия спробует дотиснуть, назовем так, свои интересы. А не легче дотискать, потому что, например, створена и кредитная такая паста, потому что Россия финансовала белорусские кредиты, с тем, как выплаты приходились на 25 год максимально. И причем по кредиту за арест там есть приписка, что когда минуты выплаты нам можно спричинить потребование выплаты все тело долга. Одразу. По всех кредитах держав. Это суд 7 миллиардов за один месяц вы и покладите. Такие гроши нема. И тому вот, плюс, коли это будет сопровождаться закрытием рынков и так далее, ну, натурально это есть механизм. Вот. И вот это. При такой формате, такой конфронтации, вельми важно, чи есть кто звонку, кто, умовно кажучи, фінанси з яким чином перестрахує. Таких водкових країн теоретично, ну, то може дати гроші везде. Китай – Туреччина. Чому казав, що Туреччина вона зацікавлена протягу, скажімо так, свою зону впливу, частково не Білорусь, там вже питання логістичних проєктів, але у турків зараз електоральна кампанія власне політичний кризис. При тому, що вони зараз ухопили Сирию, їм треба розібратися з Кавказом. И они не будут до конца 2025 года открыты на белорусском рынке, хотя интересы еще щедро. Але зараз это не проехать. Вы знаете Китай? Вот нам, коли раптом Китай кажем, слухайте, это не наша справа. И тогда катастрофичный год будет для Беларуси и для всех. Сценарий, ну, я бы назвал в прогнозе транзит плюс аннексия. На початку транзит, любый міжнародний, тот же диктатор не коснувся, що все ще, но повернем доверилися. Ён, на жаль, мост невероятный, але не критично. Найбільш вероятно два сценария. Первый сценарий – это пюре на орбите Российской Федерации. Это означает, что будет некая полёвка, спробуй домовиться, але без кардинальных змен, ну, при этом, скажем так, уплыв России будет поступово зменшаться, больше шмат боковых придобных домовленностей. Другой вариант от российской орбиты до умовно-китайского сектора. Это когда будете
моцна фінансово-політична падтрымка Китая у дадзеным выпадку, тому што іншых вуліцаў няма. А гэта калі коротка па сцэнарыях развіцця зноў такі ёсць тэкст, просто маральна паглядзець. Беларуска-украінскія адносіны, вот тут якраз падыходзім да вашага. І тут ёсць дакладней адразу некалькі момантаў выбараў з пункту гледжання і Украіны і Беларусі. Першы. Палітычная мэтазгоднасць. З пункту гледжання Украіны, палітычная мэтазгоднасць. Каб пачаць не было новай лініі фронту. Б. Каб пасля Расія не ўзмацнілася, гэта азначае, трэба выцягнуць Беларусь з абрынку Расіі. З аднаго боку, лагічна. З другого боку, ці ёсць у Украіны ресурсы на такую камбінацыю? Калі няма, то ці вядзе Украіна размовы з іншымі сваімі партнёрамі, каб гэта ресурсы перадалі. Потому что наибольш классичный показчик это при всем скепсисе в отношении до Литовской республики, это на белорусском накерунку, что мы сделали вельми разумно на межи 12-13 годов, когда не были кончены. Я хочу нагадать, что представительство большинства заходних организаций, подавших консультативных, працевали с Беларусью, на той момент они находились в Киеве. На момент, когда пришел Янукович, эта организация потихоньку выехали в столицу Литовской республики, город Вильнюс. И что такое афроамериканская организация? Да, есть кіраўніцтва американское, наймаюцца мясцовых, калі проводяць нейкі семінар мясцовых, калі стажыроўкі в России зрабіць на месцы. И в выніку мы в 2020 годзе мы далі вельмі цікавую ситуацию. На пытанне, чый Крым, традыцыйных, которые любили задаваць 20 годзе, калі браць грамадскіх актывістаў, он кажа, майго ўзросту, якія пачыналі дзейнасць у 90-х годах, там нейкім чынам были завязаны как раз таки у тым ліку на гэтай арганізацыі працавалі в Украине міжнародныя. Яны ж з украінцамі тусавались, пілі гарэлку, ездили на стажировку, разом учились, для іх не было пытання казаць, чый Крым. Даюць украінскі. А калі для тых, хто ездзіў ужо ў Вільню, чый Крым, они все так адназначны. Зато пытанне іншае па Літоўскай рэспубліцы. Калі Літоўская рэспубліка прайграла гонку за будаўніцтва стата на электрастанцыі, і яны пачалі антыядзерную праграму, то, в принципе, за кошт того, что все зеленые проекты шли через Литву, зарабить огульный антиядерный, скажем так, как бы сказать, такой фронт, это вельми легко. У этого нема ничего недоброго, называется банально политичный логизм. За кошт чужих грошей, чужих ресурсов. И вот тут питание, а ці Украина будет выходить на такий формат, как эти чужие ресурсы вытянуть. Гэта з пункту гледжання працы з дэмакратам, кіевскім працаваць, працы з Лукашенко. А вот тут самое токсичное. Потому что еще раз, я было 22 год, это Лукашенко. И перевернуть народу не атрымаецца. И ёсць вельмі цікавая спроба пры гэтым гульні на украінскім накірунку, тому што але ёсць патрэба у тым ліку эканамічных спасобнасцей, потому што калі ты хочаш налажваць нейкія кантакты і гуляць нават на лагістычных праектах іншых дзяржаў, турецкіх, кітайскіх і так далей, разумеецца, самы просты прыклад. Індыйскі праект, альтэрнатыва зараз знаходзіцца, таму гатуецца альтэрнатыва поўнач-поўдзень, які ідзе індыйскі праз Расію. Яго туркі будуць спрабаваць запусціць праз сябе, праз порты Чорнага моря, Украіну. Окей. Допустим, в Одессе разгрузились. Поўнач-поўдзень – это доставка грузов и куда самому. Два варианта. Либо ты вот таким выпадком с Украины везешь праз Словаччину, Польшу, Угорщину на порты Балтики. Либо есть одна беда. Межа, я думаю, у Львові не треба про гэта шмат казаць, это розна шырыня каліі. Патрэбны сухі порт. І зараз магчымасцю не хапае, каб пераводзіць украінскім словам. А что такое межа с Беларусью, межа с Литовской республикой Словакии? Старая советская российская краина. Никакой смены колесных пар. Ты берешь и гонишь до порту того же самого Балтийского. Але для этого потрібно інше політичне керівництво міста. Потому что, да, Беларусь, она будет теперешний белорусский режим, он будет казать, что 21 годом сторонку, будет спробовать про это шпан казать, потому что он будет робить кучу
реверансу в Україні, але отут вельми цікава і небезпечна для українців, для українського боку є ситуація. В Україні вельми популярна тема репарацій. Нам, вот уявите, ситуацию, допустим, як Лукашенко може вести. Россия каже, які репарацію на заморозка, а Беларусь каже, да, ми готові покрити школи. І нам що це смішно. От для, умовно кажучи, середньостатистичного українця, Лукашенко становиться хорошим парламентом. Знову таки, з пункту внешньої емоції, да, він признав, а з пункту внешнього для білорусів питання. Наша нация – это, ну, даруйте, ласка, такие крышку жлобы и крышку злопамятные. Что такое для белоруса, умовно кажучи, за початок войны отдать 4 ямы, допустим, 6. Это означает, это крышка популярна. Побомбить соседа коштует 4 ямы. Я расплатился. Значит, если люди будут вольны 4 ямы, окей. И вот это самое большее, что можно зробити – виставити ценник. Тому що тоді якраз таки відносини Мінську і Києва не будуть з пункту гледження, от коли Білорусь буде експлуатувати Україну. Ну да, кажеш, кучу всього. Ці інші питання. Так. А от тут варто поглядіти на Сход. Далекий Сход. Азія. Япония, Индонезия. 59-й, по-моему, год. Первые перемоги, 60-й вышли уже на добровольности. Держава Индонезия. Это не называлось сепарацией. Была потребна промисловость. Банальная промисловость, технологии. Японии расширение своего экспорта и расширение своих мощностей. Неурегулированный формат заканчивания войны, оккупации и когда-нибудь. Я не ведаю, кому з боков, хто підказав, у какого гения пришла эта идея, интенсивность пропонует вельми просто вариант. Когда у нас нема некого творчества, а в Японии есть, мы пропонуем, давайте совместно предприятие. Але, покольки Япония оккуповала Индонезию, часть Индонезии, она была видна, то Япония не может иметь более за 50% ВВП. Вы привозите свои станки тому далее, мы робим продукцию на индонезийском, мы экспортуем. Что отримується одне? Одне отримали технології, витворчість, працівне місце і податки. Что отримали другие? Да, они отримали 100%, скажем так, дохода от капитала. А они отримали все одно было доходы от знешнего гандлю. И они до конца 80-х казали, что это совместное предприятие по индонезийской же бизнес и подростки выкупили японскую долю. Але какая-то подвязка на интерес. Вот знову таки, заважаючи нам перед Беларуси, коли ты просто разрешился и, что называется, вольный, то наш человек будет робить что угодно. Чудите, мама дорогая. А когда есть интерес, что вот, а вот завтра я могу сгубить вот это, вот это тримає за все. Довгі проекти. Довгі проекти, з яких невигідно виходять, тому що це тобі боліше. І які, скажімо так, тебе відв'язують і прив'язують до когось. Ви, до речі, зрозуміли москалі, чому вони пішли в програми промислової кооперації. А другий напрямок – це, от знову-таки ми говоримо про відносини. Так, певний діалог, на жаль, з офіційним Мінськом, у тисяч інформації буде. Але при этом Україна закриє очі на подготовку, назовем так, альтернативи, це буде так само велика проблема. Тому що може дати Україні сьогодні? А проще всього інші, про досвід керування, так, я розумію, зараз мені часто скажуть, а корупція, провалена частка реформа, але вчиться вельми часто не тільки на успіхах, а на неудачах так само. Це вельми дорогий досвід. І от, наприклад, для Білорусі вельми активно то, що зараз йде тепер. Для шматкового українців виглядає дивним, але от Україні кажуть про децентралізацію. Ну і фактично реформи ці.
Але коли поглядите економічну базу місцевих громад української мови, місцевих супольностей, то парадоксально, що в Білорусі економічна база місцевого самокерування більша. Тому що в Україні податок на додаткову вартість ПДВ, 30% ПДВ не заходить на місце. А в Білорусі заходить. Інша справа. Чому ж не працює? Тому що як формується бюджет? Чим Україна зробила колосальний крок наперед, що перевернула форматування держави. Розмова про гроші. Одна справа, коли бюджет, умовно кажучи, є громада, мы собрали столько-то. Это домашняя логика. Нам на узорі области, как жить разом, нам потрібно отдать от этой частки столько. Область, а нам от этой частки потрібно на узорі держави отдать от столько. Бюджет йде снизу. В Беларуси бюджет йде зверху. И вот допоки эту пирамиду не перевернешь, у тебя не будет якостных каналов на местах. Потому что такое децентрализация? Умение лічити гроші і розпоряджатися, умение у публіку планувати, это праз 10-15 років это зміни всех політичних еліт. Ти снизу пішов і вирос. А гроші от інтересів людей. Что такое, что в Беларуси? Когда спускается сверху, ты можешь выконать. Потому что в Украине раньше было то же самое. Вот я памятаю первый год децентрализации, когда были проблемы с местными громадами, які поставлялися в Дніпропетровській області, на Полтавщині. Що ви зробили з вашими грошима? Ми поклали їх на депозит. Вашу мать, у вас упали гроші, ви просто їх боїтесь потратити, поклали на депозит. Ну окей. От, і от, але як це міняється? Зараз вже більше там міських голів, вони будуть слідчі, що дурня. А Беларусь власть опять, кому сам же и тот самый. Вот. А не это интерес есть. Вот почему Лукашенко в своих выступах то же самое кажет, что давайте там будем отдавать больше полномочного места, нас пробуйте это отдать, потому что система деградует и потребны социальные эффекты. А нет, что может сделать Украина? Окей, мы готовы это помочь на Украине. Хочется на стажировку без проблем. Они продолжили. Группы соглашения. Будут ваши чиновники и будут представники добродетельных организаций. З одного боку, так, это первая группа, когда будет вот такой, можно сказать, товарищи из КГБ будут просить писать справоздачи. А с другого боку, это горизонтальная отношение. Когда припустить это две группы працевать, ну, размовлять с одним. Другой, это переодоление эффекта ворога внутри белорусского республики, белорусских интересов. А третье, что не важно, это ситуация, при якій знову згадуємо грантодаючі організації, стажировки і т.д. Україна вертає собі роль, коли білоруси по досі їхали сюди. Або про Україну Молдову. Що це дає Україні в будущем? В Білорусі рано чи поздно буде мінятися ситуація. Але нехай чоловік почав робити кар'єру, допустим, в міністерстві, да? У кого некий травми, знаєш, ну от некая ситуація. Тебе треба порадитися з сябрами. Коли ти ведаєш, що ця ситуація була один ти був на стажировке в Україні. У тебя есть телефон неких украинцев, кому ты будешь звонить? В Москву тебе в Киев, там, во Львов. Ты набираешь кто тебе знает, и вот это называется такая просто, как бы сказать, просто клуб. Не спроба стать там смотрящим, а просто клуб развития. И 3 миллиона заездов, это значит, что больше год 1 миллион человек, белорусов, реально побывал в Украине. И когда ему после этого с телевизора кажут, что во Львове есть бандеровцы, этот человек узгадывает, как он ходил тут по площади рынок, он говорит, да, я веду бандеровцев, я спускался в Киевку. Вот я разумею, что спрашиваешь, когда вот якости скажет, так ешь, а для белорусов это... И после этого верить в эту касту про распятых, там, русских говорящих молодец, он не будет в принципе. Сори, населенность 10,5 миллиона. Миллион был в Украине. И отповедно, питання у інших, знову-таки, як запускати? За це отношення некілька років я вже шмат казав своїм знайомим, партнерам,
сходу української організації, що кожен білорус період відчиняє межі, допустим, тому що вони поїдуть на моречко, затоку, там кудись ті ще поїдуть. Але питання таке, що коли просто поїхати, це ніякий ефект. Кожен чоловік, який пересікає межу, він принаймні двічі, на в'їзді зустрічається з представником української держави. Перший – это торговельник, другий – мытник. А с 2014 года держава Украина ни разу не зробила сам стандартную памятку А4 формата, что отбывается в Украине на Российской Федерации. Яку просто на меже дают зубы. Это недорого, это черно-белый формат. Але чему это эффективно? Теперь вы видите, человек с семьей шпилит на машине альбо с межи, скажем так, с Брестской области до Львова, тут походить в пространстве, альбо с межи с Житомирской области, те Киевской, до Одессы. В машине ехать долго. Один за рулем, второй в машине. Им дали Нику пакет. Все они прочитают, 1000 разов прочитают. И вот та же самая история войны, чему была зачинена межа с Беларусью. Магчыма, некие самые специальные маршруты, причем с напомином, что вот, после 22 года заминованы. Там глушь в Беларуси была погроза. И маршруты, которые проходят в Америку, праз выставы там набиты техники. Праз месяц боев, где вырашили обновляться. Как человек это побачил власными очима. И тогда это додатковые просто эмоции, додатковый досвід накладається. І спеціально там ніяких ідеологічних там роботів Білорусі не треба. Ти чоловіку показав і дав просто вот коротко, схематично, що відбувається. І отримаєш таким чином на тим боку ти людей, скажімо так, змінив. Так, на жаль, певні контакти з офіційним Мінськом Києва будуть. Ті праз себе, ті праз партнерів. Інша справа, як буде їздити себе офіційники. І інша справа, як будуть звести себе білоруські демократичні організації. Тому що Україна – це демократія. Давайте будемо щирими, що перше. От зараз шмат хто з білоруських демократичних організацій бігає, альбо з іншої сили і каже, я познайомився з депутатом, я рад, молодець. До людей не доходить, що наступний склад Верховної Ради худшее будем, мягко кажешь, не таким. Вот. Да. И твое знакомство, ну, да, это время худко сидит. Вот. Раз. Тому вот такое просто поверхневое политичное нет. Але державные институции, которые меньше публичные, которые занимаются конкретными речами, развитыми. А вот эти люди заставляются. А лишь, когда приезжают белорусские лидеры, вы же не цикаются сторгаться с каким-то там керівником департамента министерства, не по статусу, а еще себе политиком. А не керівник департамента застанется. А ты вылетишь. Это было мое наступное питание. Ректор университета застанется. Да, ректор университета застанется. Видел экономики Міської областной держадминистрации застанется. Мэр поменяется, керівник поменяется, а эти застанутся. Раз. Первое. Другое. Это активно пропонувати, скажем так, не то, что со своим партнером, а одразу с несколькими, якраз концептуальные речи, что треба робити. Потому что пока что Украина потребует немагчимого невероятного. Не разгуляйте с Лукашенко с мужчиной. Ставьте на белорусскую демократию. Окей. Глядим социологию сегодня, вот, допустим, Лукашенко сегодня немає вибори, а ті будуть белорусской демократии. Нифига. А с кем тут в Украине размовляете? Ставьте только на нас вот усі белорусских групп. Аналогично. Украина вам нічого не обов'язана. Працювати тільки з ваших груп. Так само. І от це якраз таки з боку білоруських демократів просто от відсутність бачення, як, ну, даруйте, у доброму сенсі слово, як використати український ресурс. От місцеве самокерування сказав, ректор університету, допустим, той ж самий, що edukacja шмат для какого іншого. Це ресурс.
Тут не обов'язково гроші, які можна використовувати. Тут не питання, свідчиш те, що у шерегах белорусских демократических сил есть кризис. Коли так, что за это робиться? Ну, слухай, кризис есть, он уже давно есть. Это питание, что за это робиться? Да я не доктор. Поэтому снова, да, на твою думку. Ну, нет, это тут не говорится, потому что зрозуміло, да, что это не сами белорусы. Это вот наибольшее, что мы кажем, вот белорусы мусят заробить. Белорусы это означает никто. Что конкретно организации могут заробить? Потому что, когда мы говорим про демократичные силы, это люди с некими политическими амбициями. Люди с некими политическими амбициями, ты хочешь рано или поздно прийти до влады. Окей. да, у нас нема таких. Вот, питання? Нет, коли ми говоримо просто про громадські організації, які живуть за грант, ну, да, будь ласка, тоді до грант-райтерів це не для мене. Так тут питання, чи хочеться не Бога представити? Ні, так вот, Питання ні, так саме ось це саме ключове. Тому що коли ти хочеш, умовно кажеш, є кілька варіантів. Перше, демократичні зміни. Ти хочеш, щоб це зробив хтось за тебе, тоді ти просто займаєшся просвітництвом. Общество знания, едешь лекции. Ты хочешь, чтобы это некто зробив при твоем консультовании? Витаю в профессии. Коли ты хочешь, скажем так, заробить, как это некто зробив при твоем уделе, тогда ты уже политик. Коли ты хочешь это заробить сам, это уже амбиции на керование державы. Это абсолютно разные алгоритмы поведения. Это абсолютно разные механизмы. И когда мы говорим про грантовые организации, ты просто хочешь говорить про демократию, тебе менять ничего не треба. Ты кажешь, что белорусы бедные, в краине диктатура, есть репрессии, и ты будешь ездить, скажем так, с лекциями, выступать перед депутатами разных парламентов. Это вечно зеленая тема, потому что депутаты демократичными массами меняются, значит, ты будешь рассказывать одно и то же разным людям. І отримовується салону від процесу. Безумно. Я задал это традиционное питание. Это люди наведали, да, что отбывается. Другое питание. Когда ты хочешь уплывать на ситуацию, допустим, подкидывать идеи по трансформации. Трансформация, да, демократии, до свободы, и надо идти по сторону только срока. Можно, конечно, занять позицию, ну, как сказать, пророка Кирилл-Своевича, не сказать, что я разумно приходит давать бабло, но можно робить по-іншому. Ти періодично закидуєш ідею, яка може спрацювати. І таким чином провокуєш дискурс. І дискусії між іншими людьми. Далі абсолютно фіолетово, хто эту ідею робить, під яким стягом. Тому що реалізація цієї ідеї міняє державу. Тогда да, тогда становитесь банком идей. Только не для только своих, а просто потонуть. Стимулируйте утреннику дискуссии, потому что в Беларуси проблема такая, очень кардинальная и ключевая проблема и Лукашенко, и его оппонентов. Отсутность силы. Да, что робить с краиной? Это вот как раз таки, когда говорим про идеологию, идеологичные основы існування країни, хто ми, чому ми разом, чому ми мусимо бути разом. От хто ми, окей, худо-бедно сказати. Ну, у кожного своє. Чому ми разом? З цим вже проблема, тому що одна група не хоче розмовляти. А чому ми мусимо бути разом? Що ми будуємо? Вот один каже, что наша будущность России якая? Вот с пункту внешней экономики, какой будет Беларусь? Вот зараз компания, конечно, окрестить в этой идеологии белорусского государства, так само отрималась про минулое. Другие кажут, мы за демократию в Европейском Союзе. Какие долги в Европейском Союзе? Европа русских худкостей, в межморье, на периферии Европейского Союза. Ой, какие? Какие места? С Россией Союз. За кошечью голову. В союзе з Росією Вот воювали. там одно не подобается, и вот как раз таки кризис вот таких идей, потому что вельми цікава річ, ну от поглядеть по коллективе себе, свертается, что побольше будет, а другая часто ты мусишь думать,
хто твоя мати аудиторія? Кому ти це кажеш? І знову таки згадуємо про сегментацію білоруського громадства. Коли ми говоримо про, умовно кажучи, советских білорусів, і ми ностальгуємо непосредственно по БССР. Ты будешь ты советскому белорусу сказать, что патернализм это кепско, что жесткая рука это кепско, это далее не будешь. Ты будешь сказать про порядочек и про то, что держава будет про тебе клопотиться. А не при этом держава может клопотиться, створающую новую. Порядочек может быть закон законности, не закон того, что над тобой стоит чувак с дубинкой. Один подъем. Коли городский средний класс. Для якого держава – это сервис. Ты будешь ему говорить про порядочек? Нет. Ты ему будешь сказать про минимизацию роли державы у керования процессами по саморегуляцию. Ты ему будешь сказать про мясцовое самокирование. Вот то, что я сегодня сказал. Потому что это для его близко. Когда ты говоришь допустим, для национально ориентованных людей, они так само вельми часто все-таки за великую роль державы. Ты будешь сказать про выключную роль державы у национальном творении, а не про минимизацию державы в экономике. Это третий набор аргументов. И сказать для всех однолького ты не сможешь никак. Отповедно, когда ты политик, ты думаешь, для кого ты кажешь, какими словами. А это питание коммуникации. И это питание широкой массы информации было тих самых каналов донесения информации до белорусов внутри Беларуси. Потому что парадокс очень, у нас зараз есть оппозиционные медиа, и фактично працуют значными над их стороной, они не хочется это признавать. Есть лукашенковские медиа, не российские, это сам парадокс, потому что они не могут працевать с новыми возбудами информации, новыми критическими донесениями. Коли державного медианетрику, то аудитория белорусского телебачения зменшається на 20 год. Воно середньо. І зараз середня годова мінус 50. Да, есть пики под 60% людей, які раз на тиждень включають телевізор у зимовые месяцы, это натурально. Але, сори, 4 года тому это было больше 70. Вот. И это идея, это измена. И поглядите, як в белорусском формате легко заходят темы дискуссий, когда сидят два человека, грубо говоря, шестутся, прошу прощения за голос, с розными думками. Это реально заходит за детали. Нам от Белосадовска, на излете Белосадовска в старом формате не шел. Да, оно после, скажем так, скатилось вниз, а по росту аудитории это было шмат. Навод формат, умовно кажучи, все звыклись, что новинный это такой, то есть зашитого новины, вот такой точно изношу. А новина с коротким зворотной суть, новина самоедника. Умовно кажучи, когда просто человек сидит, рассказал новину, прямая зворотная суть. И когда заходите, и тут можно такой же натурник можно модеровать, подойти думаешь, яким чином, ютубчить, то, что забыл. Навод на белорусско-украинском накерунку, мол, самое простое, як ось гэты мур недоверу при правитель. Элементарно в студии под камеру, если садишь двух человек, один украинец, один белорус. И берешь конкретную тему. Не то, что там давай поговорим про будущую соседа. А тебе потрібно модика, що білоруси туристи в Україні. Коли українці будуть безпечно ездить в Беларусь. Что такое экономичная супротивность? И вот как вы человеки, такие в теме. Она против 30 курсах так не дискутируйте. Украинцам это будет цікаво проходить. Белорусам это не будет. Але это уже выход одразу на целое поле белорусско-украинских дискуссий, які сьогодні ніхто не веде. И белорусский официоз Лукашенко сегодня не сможет это все, скажем так, компенсовать. Его нема украинских партнеров. А Медведчуковский пул это не покрыть, потому что будет казать, что он может только вместе с Великой Россией. Так, я не поскольку захейтить первую передачу, окей. Это будет стебаться с украинских экспертов, будут их клясть розными словами, окей. А я говорю, вот то, что в российском мове называется смотрибельность, такого формата, конечно, не зменшится. Вот. Это структурирование одного ты по спросонности. Коли ты политик, окей, тогда ты думаешь, я организм, кого-то есть, и я как людей организовать, я как зворотную совесть. Я как то же самое финансование. В Беларуси были традиции, скажем так, таблику сбора грошей на політичний проект.
Але калі ты дыскрэдытуеш саму ідэю, то гэта зборы правальваюцца. Тады ад малых праектаў, што мы хочам зрабіць штосьці маленькае, мы пачынаемся да чагосьці вялікага ў краіне. Гэта можна рабіць. Калі хтось скажа, што гэта немагчыма, ну даруйце, калі ласка, я ўзгадваў тут прагноз, я напісаў так было. Я адмыслова зрабіў эксперымент. Я ў себе на Патреоне, дзе ў меня збольшая беларуская якраз аудыторыя, не украінская, донатила. Я объявил сбор, поставил отсюда, глянул, что избирается господарство, будет прогноз по Беларуси, так, в дальнейшем замечательно плюс свою аналитику. Для меня было важно, как люди подкошки накидали. За 3 дні люди накидали, да, я думаю, некоторым украинским партнерам, які казали, що давай після этим одразу, тому що це був просто дичий експеримент, що це магчимо зробити. Коли мені отрималося, що це не мать в інших, то зацікавився політику, то отримається. Тому що я маю політичну дискусію, ми ще маємо. И просто для кожного формата свои механизмы того, вот, сказать, что мы можем сделать. Я не верю, что мы можем сделать. Кожен мусит что-то для себя дать маленькое. Тоже почули, что робить. Я не веду уже это такое. Что, есть еще питания какие-нибудь? Можно еще даже По ходу зустрічі було багато питань, а тепер де ж добро вдається. Потому что Вильям Шмайер, о чем он сказал, рассказывал. Кто-то взять? Я тоже еще питание. Ты думаешь, что в ближайшем часе будет некое політичне рішення у вищого керівництва України відносно Білорусі? Я на політичне навряд чи буде. Я сумніваюся, тому що питання, що с нашим терять дорогу здесь. Давай глядим по... Может быть декларация. Декларация, по ней несе ничего, надо сказать, реальных. Потому что идти на эскалацию. Украина сегодня не может себе это дозволить, партнеры супрать. При умове, когда на эскалацию не идет друг. Потому что когда не готовится с подачи Москвы, ну тогда так, это будет решено. Ісці на заміряння, на які контакти першим пойдуть партнери європейські, хоча б хтось з партнерів європейських не випадає. Демонструвати, що ми підтримуємо когось однокосному одну групу білоруських політичних сил, у якості декларації можна, що ми за білоруських сил. Все. Але це декларація. Тому що з політикою це розгортування ресурсної бази немає. Казать, что мы перерываем все контакты на фоне, когда эти контакты спробуют навязать Штаты, мне как-то сам не понимаю. Тому декларативно так. Я не сподіваюся, что часто украинцы... ну и плюс другое, что на братку дня, что будет с войной и что будет после с выборами. Тому у таких формате, я не сподіваюся, что часто украинских то да, зараз з максимальними виборами не будуть використовувати білоруську тему, але я не сподіваюся, що принаймні на щось ці кшталти такої, концепція, не концепт, принаймні ніякого плану надії на білоруську народу, хоча б участки з їх купить силу. Тем более, что принаймні на уровне канадцу, тут и люди в форме, люди не в форме, есть свой интерес, потому что этим людям потрібно ясно, що ми я не політики, але їй потрібно, умовно кажучи, куди ми рухаємося. Я кажу ще раз, не тільки на сході, і по економіці, і коли політики дають некие рамки, і некие політичні сили обраховують, те ответственные, не выходишь на официальные заявы, на декларацию, что ну, вообще один алгоритм будет таким. То для тех людей, которые занимаются на своем уровне, это значительно полегко, да, и для белорусской организации, маю на увазі, нормальний демократичний ринок. Тим більше з нашим порядком, де зрозуміло, з ким працюєш, зрозуміло, який метод. І можна планувати на повний час наперед. Я що Вільям Шмайер зацікавить питання стосовно військових навчань на території Білорусі, да, і ці, на твою думку, ці будуть дергать, назовем так, медведя за ус, ну, либо там рыси, какой угодно,
Я не буду історично інформаційне, так. З пункту гледжання небезпеки, коли режим Лукашенки повалится в думке России, коли не будет компенсации с боку той же самых китайцев, а ожидания не будет політичних демонстрацій со Штатів, з Туреччини і частки Європейської країни, тоді так, тоді це небезпека практично ще не вибрав. На жаль. От в форматі, коли ми вертаємося до прогнозу для Білорусі, формат транзиту с аннексией, это майже 100% война. Вот это майже 100%. Но на счастье, вероятность этого сценария не такая велика. Потому что это знает риск космосной России. Во всех остальных вариантах это худшая российская информационная операция, как подратовать кости, как набить лишние баллы, подобные штуки. Потому что для того, как переломить ситуацию на украинском кироку, я сам посидел под оккупацией, вот, в Киевскую область для нас выходило, ну, кажется, что 35-40 тысяч. Как раз таки, ну, по нашей части, по правобережью, а какой-то вообще не больше не делает. Окей. Тоді, ну, практично регулярних часток, да, в Гостомелі і не було. Кстати, я не буду казать, что я хочу зараз. Ну, зараз 40 тысяч человек больше нас для, конечно, не хопить. Это будет крышку отворотная ситуация. Тому сконцентрировать себе великую частную силу, ну, это означает, каким, допустим, 150-200 тысяч. Ну, давайте сказать, это не один тысяч, это зауважно. И, да, и таким випадку, коли будет такі рух, ну, все, и они приносят операцию Украины все дальше, потому что одна справа, коли это просто люди, скажем, мокриво назирают, хватит мокриво, что, ребят, не нарывайтесь, потому что скопление России в крупной Беларуси, это целом легитимная цель. Ребята, разумеется, разумеется. Ще якщо можна питання, можливо, не зовсім по темі, стосовно війська в Білорусі російські накопичуються і Вони зараз їх поки що не накопичуються. Давайте так, по чисельності військ. Є дві території, це старі ще 95-го року погоджені, ну, і база, не база територіальні. Це один з вузел, радіолокаційний вузел, його називають Клєцьк 2, Баранович 2, Гранцевич, ну, це на півдні мого міста Баранович, між містами Гранцевич та Клєцьк. Там дуже гарні ліса, там дуже гарні гриби. Ось, ну і відповідно Гадахрій. Ось, за домовленостями, гарнізон цієї станції це близько 1200 осіб, з яких приблизно 400 – це цивільний персонал. Так вони реально мають місцевих, там, ну, припустимо, там волонтерів, кимось ще. Але вони ще не відрізнялися, що вони і раніше мали свою роду охорони. Єдині хто мав. Тому росіян там десь, ну, сьогодні, я думаю, що осіб 800-900. Тому що, ну так, звісно, що є переміщення. Друге, це вузол далекого зв'язку військово-морських сил Російської Федерації під Білейком. Ну, це фактично великі антени і в однострої російських моряків, зв'язківці, які роблять сеанси зв'язку з начебто підводними човнами атомними, які начебто плавають в Атлантичному океані. Ну, хоча реально такі човни виходять дуже давно, вони зв'язуються з Мурманськом, але теоретично можуть. Там 450. все ясно. Давайте. Чи сторону, у мене було питання, чи сторону, чи цей нарив, якщо він не буде проривати в сторону Польщі, в сторону Словаччини? Зараз питання, що є напівлегальні частини. Є зябка передок. Це Волинська область, близько кордону Білорусі. На жаль, це де-факто російська військова база, там близько 2000 осіб, там є, вони там є. Тому що там російські засоби протиповітряної оборони, там російська охорона периметру, вони там є. Є на аеродромах, тут пов'язано в тому числі з своїми спеціалістами, які передачі тих самих літаків та вертольотів Білорусі Збройним силам, є так звані технічні спеціалісти і воїн спеції, які начебто навчають, ну а в реальності так само відслідковується. Це близько 20 осіб на ротаційній основі в Барановичах і в Мачулищах також 20-25.
Є постійний, ну, називаємо так, контингент людей з лампасами, тому що з високим погонами при міністерстві оборони. Це також пару десятків. Є ну, там на ротаційна історія була постійно, хтось там чи тренується чи щось, або з Брестським ДШБ, або з Вітебським десантом, ну, це постійно десь, ну, в районі пару сотень є. Є з прикордонниками, це останні два роки, Гродно, такі специфічні закони російського ФСБ, які начебто готуються до координації по спільному охороні кордону. В реальності одні з функцій цих товаришів, це та ж сама міграційна криза на кордонах Польщі та країн Балтії, раніше спонсував Лукашенка, а зараз, от, коли подивитися останнє зростання на польському кордоні, це воно почалося наступного дня, як Білорусь та Росія ратифікували і обмінялися ратифікаційними грамотами про визнання віз. Тому що раніше було як, що коли приїздили в Росію, ці самі потенційно нелегали, частину з їх відправляли Білорусь штурмувати далі по кордон, але коли в Мінську хотіли показати, що вони гарно готові співпрацювати з Польщею, або домовлятися, то вони стопорили десь під Мінськом, ну тому що бачите, хто знав. От. І формально в Білорусі вони були нелегально, їх навіть висилали рік тому, докладніше менше за рік тому, 9 місяців. А зараз, коли візи визнаються, це означає, що людина, яка заїхала в Москву з будь-якої країни, вона легально Білорусі протягом 30 днів. І відповідно ці товариші є, так, там є дуже велика, наскільки розумію, дуже велика участь білоруських прикордонників. Вона є реальна, тому що в прикордонну смугу, перепрошую, за білоруським законодавством 10-кілометрову прикордонну смугу не можна заходити без перепустки, але вони заходять, є допомога. Можна говорити, це російський вплив, чи, що називається, самостійна ініціатива там чи з Мінську. Є допомога, але наскільки розумію, ця група в Гродно, ну, вона опікується в тому числі таким товаришем. Тому станом на сьогодні, ну, плюс-мінус так, те, що я знаю. Можливо, чогось не знаю. Дякую. Ну, ще одне є питання, да, саме актуальне серед білорусів, куди ділиться Мінник? Та я не вірю. Я не вірю. Просто, коли казати про такі речі, давайте так. Зараз, на кожній розумію, білоруські влади найбільш активно і публічно взялися за дискредитацію тих, хто, ну, раніше тримав зброю, доброходників або людей, які воювали. Потому что давайте последу на некие вещи. Ярминчик, раз, с компьютером. Далее было питание по закиду на Скобійчука, быцем были, скажем так, скрадены переписи. Да, причем, насколько розумію, була скрадена давно часто, а є питання, коли публікують. Зараз не столько как Национальная Рада, будет киберпартизаны. При этом то, что пока публикуют, вот вы якось документовали на той же самый в телеге, все это могло быть, потому что то, что тычется доброходников, то, что тычется войсков, ветеранов, это все могло быть на компьютере или это главное не забрали. Тому остальные найденные, не факт, что их станут на сегодня на ответе, потому что мы их готовы публиковать. А коли это выпадки есть, то это питание, ну что такое человек, який займається проєктним менеджментом? Это не питання грошей. Гроші цікавиться то, що чого. Коли ти пишеш які проєктні заявки, ти пишеш. Вона людей структури. Тут питання структури. Ти пишеш свої плани. Потому что наибольшую группу выходит, это писать, конечно, грамотки и уставать по-скромно отримать. Когда разумный подоход, у тебя есть некие свои планы, ты думаешь разбивать по частям, як отримаю финансование на кожный этап. Тогда ключевой не финансование, сколько это тянул, а ключевой активный план. Вот когда вы такие, то это реально великий правильно. А если колись была такая, даже у НКВД, КГБ, такая познамка, где было написано, не можешь победить, возглавить? Я не буду комментовать, но просто питание, что зараз смыто накировано бьется по. Вот это точно бачу. Цвет-опрос агента, цвет-опрос вытоки, цвет-опрос удалую, скажем так, разведываем деятельность, я не вижу. Але реально это трабл, и на жаль, это ці скандали, це трабл, наскільки блоки
інформація, і, на жаль, не можна. Я чекаю ще якось прильоту інформаційних напрацювання, що до Не можна, да? я думаю, що ну, коли сапраўды взялись якраз таки за ядро формувати в Україні, то по ідеї ще мусить бути пару таких цвітків зверху, ще якраз пару місяців. Только что працевали один пиксель, працевали другие, потому что с кабачком не надо зашло, его скопали запустить с вероничком, окей, с вероничком фишку зашло, я так само не. Коли отримали доступ до некой информации, яка була у мене буде наступна демократія этой информации, але не хапає ще питання, ну, скажем так, завязано на особо інформаційному тут, і не хапає ще, скажем так, ну, по идее, это парочка его практично. А ну, теоретично, когда это надо не надо, то важно придумать. Ну, смотрю, лично золотые взгляды. Ось по білоруських воярах, чи може Україна зробити таку ставку на гэтых людей увогуле? Украина мусит робить ставку на этих людей, как на ядро, потому что питание чем, что окей, скончилась война, что дальше? Часто своего, ну, давайте будем ще ментально, буде тяжко за своим. І в це питання, чи буде Україна робити бізнес, ну, так вони буде легалізувати таку речі приватної військової компанії, і ці будуть набирати союзників. Другая часть статьи Украина дозволит белорусским военным отримать, скажем так, військову едукацію. Потому что звичайно це регулюється міждержавними домовленостями. З Лукашенком трактор не працює, але ці буде зроблено виключення якраз для білорусів, тому що з пункту гледжання білоруських демократичних сил це вельми вигідна річ, бо ти отримуєш військовці, які підрихтовані не в Росії. Так, зараз будуть підрихтовані не в Росії, тому що білоруські так підписали домову про взаємну військову едукацію. До речі. Ось є питання, що в Україні так само такі горизонтальні суміш, що такі вищуюся. Для білоруських військовців це так само зниження, ну, то есть напруженості, некое снижение. Другое. Мирная едукация. А белорусских, ну, так демократичных сил, то есть, пока что, как дефицит специалистов конкретно, ну, по конкретной проблеме. Потому что, да, долгая история диктатуры, она приводит до деградации не только владной вертикали, а и інших. Потому что, когда ты не имел досвіду праці, что называется, руками по таких проектах, ну, как умовно кажучи, зв'язаних, або близких до реализации державных полномочий, всей державной политики, хотя бы галінової економічної політики, тобі буде тяжко просто прийти на эту власть, керувати. І тут організовані за грантові гроші короткотермінові семінари не допомагають. Там всі ставлять Україну на едукацію цих людей і на притягнення хоча б на певний час їх у свою економіку, тим більше, що дефіцит працівних рук і демографічна криза є. У таких відказних посадах відкриваючи людині кар'єрну можливість. Розуміючи, що значна частина цих людей не буде відмовлятися від білоруського громадянства і у випадку зміни Білорусі не буде. Але це так само з одного боку може податися фактором ризику, з другого боку це може бути плюс. У додатку в Україні є одна перевага, реальна перевага, це чому, коли ми обмірковували з некоторими людьми варіанти тих же самих тренінгів для по едукаційних курсах тренінгових для білоруських демократів, чому казати, що крайне важливо кандидатура в Україні. Значна частка білоруських військовців пройшли поліграф. І для України це категорія людей, яких вже перевірили. Чого бояться? З пункту гледження, коли ці люди становляться ядром, вокруг якого не притягують на едукаційні інші мероприємства білорусів за межі, це так само вельми класний рік. Коли ти чоловіку в Вільні, в Варшаві кажеш, не питання. Ти можеш приїхати на нашу демократичну тусовочку, а не маю на увазі, що на в'їзді перевіряє звук. І от тоді починається саме цікаве. Потому что часто таких товарищей, когда узнают 10 причин не приехать, и сотню причин сказать, что господарство, давайте, может быть, вы организуете себе это онлайн. А те, кто приедет, им уже, в принципе, ну, будет так и нормально.